В Миколаївському апеляційному суді розглядали справу Михайла Кривокоритова. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю! Тримання під вартою або застава у розмірі 401 400 гривень. 7 листопада у Миколаївському апеляційному суді розглядалась апеляційна справа Михайла Кривокоритова, поліцейського з Одеси. Об 11.50 розпочалось засідання апеляційного суду у Миколаєві. Адвокати Михайла Кривокоритова Орбен Степанян та Артем Питомець звернулись з апеляційною скаргою щодо запобіжного заходу, прийнятим суддею Заводського суду Миколаєва. Рубен Степанян говорить, суддя проігнорував докази сторони захисту щодо необґрунтованості пред'явленої підозри. Так, слідчим в клопотанні про обрання запобіжного заходу було перераховано ризики, які, на його думку, існують, та подано на розгляд слідчому судді без будь-якого доказового супроводження, а суддею Заводського районного суду міста Миколаєва було помилково прийняте рішення про те, що органи досудового розслідування доведені їх наявність. Жодний з ризиків, який орган досудового розслідування обґрунтовує необхідність обрання запобіжного заходу у вигляді тримання, насправді не існує. Прокурор Іван Гаркуша напилює адвокатові стосовно неупередженості розгляду. Безпосередньо стороною захисту у суді першої інстанції, саме в Заводському районному суді, під час розгляду клопотання було надано ті докази, які сторона обвинувачення вважала за необхідними, і частково судом було ці докази досліджено в записі судового засідання, що протирічить промові адвоката щодо порушення принципу змагання під час судового засідання. Адвокат Михайла Кривокоритова Артем Питомець просить скасувати рішення Заводського суду щодо його підзахисного та винести нову ухвалу – особиста порука або особисте зобов'язання. Після наради суддівська колегія у складі Олени Фаріонової, Наталії Чебанової-Губарєвої та Оксани Куценко прийняли рішення задовольнити апеляцію частково. Застосувати до Кривокоритова запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 7 грудня 2019 року включно. Визначити розмір застави у розмірі 200 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 401 400 гривень. Адвокати підзахисного та прокурор не стали коментувати рішення апеляційного суду. Нагадаємо, у місті Одеса 1 червня 2019 року під час патрулювання залізничного вокзалу поліцейські Михайло Кривокоритов та Сергій Некунчук затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронцям Державне бюро розслідувань підозрює у фізичному насиллі над людьми або отримати покази. В разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Олександр Грець, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Шість модульних мобільних котелень, які працюють на природному паливі, вже забезпечують тепло Миколаївський базовий медичний коледж та міську лікарню номер 3. Модулі – розробка миколаївських інженерів. 68-річний Анатолій Кожильний лікується у терапевтичному відділенні Миколаївської міської лікарні номер 3. Каже, у палаті тепло, навіть занадто. Тепло, але бажано, щоб прикрутили батареї зараз. Прибрали таку спеку хоча б вдень, щоб трохи прибирали. Тут не тільки я лежу, задихаюся. Усі лежимо, вибачте, роздягнені. Доводиться лежати. Головний лікар Олександр Чепотарьов каже, у приміщенні лікарні тримається температура близько 20 градусів. Вважає опалення модульними котлами гарною альтернативою опаленню з міської котельні. Якість тепла стала значно кращою. Цьому передувала велика робота з утеплення, заміни вікон і вхідних дверей. Ми максимально зменшили тепловтрати. І котельня, яка працює у нас на території базового коледжу медичного, її близькість дозволила нам поліпшити якість тепла, яке надходить до нас. Тому що з довгої теплотраси, яка з основної котельні, на ній все ж таки було більше втрат при роботі. Котельні знаходяться за стадіоном медичного коледжу. Усього 6 модулів. Над ними бокси з паливними пелетами миколаївського виробника. Директор компанії «Грінтехно» Степан Хоменко каже, таке паливо є екологічно безпечним. Ми використовуємо агропелети. Ну, ні для кого не секрет, що Україна – це є аграрна держава, і Миколаївська область також є аграрною областю. У нас багато виробляється соняшника. У нас в області є 3 підприємства, які переробляють соняшник на олію, і залишається дуже багато лушпіння після виробництва олії. З цього лушпіння підприємство производять ці агропелети.
Воно є екологічно чистим, воно не впливає на екологію і повністю відповідає все екологічним нормам України. 6 модулів мають потужність 3 мегавати, що дає можливість протягом 12 днів опалювати до 30 тисяч квадратних метрів приміщень. Це інноваційний проєкт, в Україні такого ще не існує. Тут втілено багато різноманітних технологій. Ця котельня повністю управляється за допомогою мережі інтернет, мобільного додатку. Тут не існує операторів, качегарів, людей, які тут закидують там паливо, ще щось роблять. Обладнана всіми необхідними системами і пожарогасіння, і пожежної сигналізації. Вона в автоматичному режимі подає паливо. Керування модулями відбувається дистанційно за допомогою спеціального додатку. За показниками системи спостерігає диспетчер. Це веб-інтерфейс управління модулем, зокрема другим. Така ж картинка знаходиться у чергового диспетчера в пульті управління. Її ж можна отримати на будь-який телефон. На ній відображаються всі характеристики роботи системи нашої і можливість управління. Проєкт реалізується у співпраці з комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго». Модульні котельні вливають тепло у труби комунального підприємства. Останніми роками ми ведемо роботу над зменшенням втрат, поліпшенням якості послуг. Ось навіщо нам це потрібно. Це зменшення втрат, це економічно вигідніша модель. Коли ми закінчимо процедурно все, коли з'явиться більше таких приватників, які будуть нам вливати в систему, то це призведе, не скажу, що до зменшення тарифу, але не дасть йому підійматися. Сьогодні середня температура повітря у Миколаєві 18 градусів, тому працюють лише 2 модулі. За словами Степана Хоменка, такий вид опалення є дешевшим від автономного опалення приблизно на 10%. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Наступний випуск дивіться вже за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня». Не перемикайтесь.